Усім вітання, шановне панство! Зачитаю уривок, у якому згодом ми розберемо одне цікаве слово. Ворожий мотопробіг в один кінець. Противник вирішив прориватися мотоциклами швидко, нахрапом у щільному тумані. Але фінал для них зрежисувала 5-та штурмова бригада. У нас тут наявний прислівник нахрапом або нахрапом, там подвійний наголос, що означає нахабство, точніше навіть нахабно, зухвало, так, щось робити. І також є слово у нас нахрап або нахрап, це зухвалість, нахабство і безцеремонність, скажімо так. Багато є прикладів в літературі, в живому мовленні, в новинах, зокрема, де я взяла цей уривок. Що ж, друзі, напишіть, чи знали це слово, чи користуєтесь, чи вживаєте. На цьому все, шановне панство, бережіть себе, все буде Україна. Дякую всім силам оборони, що нас захищаєте. Бувайте на зв'язку.